Салют, people! З вами Human, мінусний окупант і мінусний колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну а сьогодні я пропоную вам поговорити про сумних росіян, які досі вірять, що відеоігри впливають на соціальну поведінку. Ну і роблять з людей маніяків, звичайно. Трошечки ще подивимось на оновлення заліза для PlayStation 5. Також ми з вами подивимось та розберемо новий трейлер The Callisto Protocol та новий трейлер по Ластусі від HBO, тобто серіал. Ну а ще дізнаємося про надання рейтингу майбутній Silent Hill у Південній Кореї. Та ще багато різних та цікавих анонсів. Ну і наостанок я вам розповім, як Take-Two кинула People Can Fly, працюючи при цьому з ними 2 роки. Ну, годуйтеся, я створив. Після чергового випадку стрілянини в школі в одному з численних депресивних міст Росії місцеві чиновники знайшли загального винуватого. І як ви думаєте, хто ж у всьому винен? Правильно, відеоігри. Ніколи такого не було і... от нарешті. Міністр неудства РФ заявив про необхідність обговорювати вплив комп'ютерних ігор на вчинки, що призводять до випадків насильства. Но Росії це вже не перший випадок подібного перекладання відповідальності. І поки у цивільному світі є доведені факти того, що відеоігри не є чинником збудження насильства у суспільстві, нешановне РФ все ще живе за законами стародавнього світу. Не вірите? Ну, тоді прошу трошки вашої уваги. Але я хочу довести вам, що в розумних дозах та гра, яку я показала спочатку, це енергійна стрілялка. Вона має потужний позитивний ефект на різні аспекти нашої поведінки. До речі, це була Дафна Бавельєр, а це французький когнитивний нейрознавець, який спеціалізується на пластичності та навчанні мозку. Вона є дійсним професором Женевського університету на факультеті психології та освітніх наук. І саме вона очолює лабораторію «Мозок і навчання» в Campus Biotech, Женева, Швейцарія. І якщо, друзі, вам буде цікаво подивитися повний переклад і озвучення цього відео, наукового, чому ігри корисні, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду знати, чи є сенс займатися цим відосом, там хвилин 17. Дайте мені знати, і я це зроблю. Тобто у вас буде 17 хвилин пруфів для ваших батьків, бабусь і, можливо, навіть вчителів, які вважають, що відеоігри це погано. Тому що вся ця діч, якщо, звичайно, не перегинати, мене, чесне слово, вже дістала. Треба розбиратись. Тож, друзі, пишіть в коментарях, чи реально робити для вас фактичної наукової корисної інформації, щоб я розумів. І якщо ви вважаєте, що це все, що можна говорити про розумні вчинки Мордору, ви помиляєтесь? І хто б міг подумати, що після минулої новини могло статися щось подібне? А воно так, адже зомбі-бойовик Dead Island 2 частина знято з продажу в Epic Games Store. З російської версії магазину, звичайно. Тож, якщо спробувати сплатити попереднє замовлення, то з'явиться повідомлення, що проєкт недоступний у регіоні. І крім того, за стандартним пошуком у самому EGS проєкт теж знайти не можна. І ще, до речі, варто зазначити, що раніше на Росії вже зникли з продажу і інші проєкти холдингу Koch Media, включаючи Pathfinder, Kingmaker, Metro та Saints Row. А сам же Dead Island 2, він намічений його реліз на 3 лютого наступного року, на ПК, на PlayStation 5 та Xbox Series S та X. І придбати можна буде його за ціну в 1249 гривень. Немало. І я пропоную закінчити блог «На Росії немає паніки». Немає ніякої паніки, усе під контролем. Тож закінчити новиною про російський геймдев. Це ті, що мають робити ігри, а виходить, що виходить. Тож компанії-розробники відеоігр, працівники яких працюють на території РФ, вони розпочали так звану евакуацію співробітників. Доходить вже до винаймання чартерних літаків за всі гроші світу. Та й не дивно, що саме все це почалось на тлі оголошення карликовим диктатором часткової, але ми з вами знаємо, що повної могилізації. І хоча в мережі повно заяв, начебто бункерний карлик підписав папірець про те, що росіянські IT-фахівці не будуть мобілізуватись, але ж це Росія, тому будуть. І, можливо, в першу чергу. Тож ті, хто не можуть забезпечити втечу своїх співробітників за кордон, намагаються знайти інші способи уникнути мобілізації. Я от бачив декілька відосів, звичайно, демонструвати не буду, зможете знайти там в Телеграмі чи де-інде ще, як декілька дивних росіян ламають собі руки або ноги один одному кувалдою. Це, взагалі, пздц. А ще я дивлюсь на кордон з Грузії і думаю, як би було чудово встановити туди пушку Тесла з гри Red Alert. Окей, жарти жартами, або це не жарти, з болотами закінчили і погнали далі по інформації.
Відносно нещодавно мережею поширилась новина про те, що система на чіпі AMD Oberon Plus тепер виготовляється TSMC з техпроцесом в 6 нанометрів. Ну, а я нагадую, що попередній процесор AMD Oberon було зроблено за застосуванням технології теж TSMC, але на 7 нанометрах. Тож, новий Oberon Plus завдяки усадці матриці дає практично переваги моделі PS5 CFI 1202. В результаті оновлена PS5 споживає на 10% менше енергії за тієї ж ігрової продуктивності. При цьому Sony не збирається змінювати продуктивність консолі, адже компанія цілком задоволена саме зменшенням тепловиділення і маси конструкції. Та і в цілому економія енергії в цілих 10%, ну, це більш ніж достатньо. Ну, крім того, стало ясно, що Sony PlayStation 5 без шкоди для продуктивності втратила приблизно 600 грамів ваги, ну, от саме за останні 2 ітерації. А це також є позитивним моментом. Ну, а ті, хто вже має доступ до нової ревізії, вони відзначають ще й реальне зниження температури пристроїв. Ну і як ви думаєте, через такі зміни консоль подешевше чи навпаки? Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, як в новому трейлері The Callisto Protocol знялася американська актриса японського походження. Це Карен Фукухара в ролі Дані Накамури. Фукухара може бути вам найбільш відома своїми ролями Кіміко в Хлопаках і Катани в Загоні самогубців. Тож ставте лайк, якщо ви впізнали акторку. Тож у трейлері показали деякі локації в'язниці Чорне Залізо, до якої і потрапляє пілот вантажного корабля. І там за сюжетом йому доведеться зіткнутися з її мешканцями, які вже мутували. Ну і я вам нагадаю, що головного героя Джейкоба Лі озвучив Джош Дюамель. Це у нас такий Вільям Леннокс у серії фільмів Трансформери. Ну а виходить, що тепер ми з вами знаємо і другу зірку гри. Ну а я додам, що The Callisto Protocol вже повинна вийти 2 грудня, дай Боже, скоро-скоро. І це буде у нас і на ПК, і на PlayStation 4, 5, Xbox One і Xbox Series S та X. Ну, це, звичайно, якщо гру не перенесуть. А якщо не перенесуть, то ми з вами будемо 100% проходити. Як де? На кепських стрімах? Саме тут ми з вами зможемо проходити ігри і деякі навіть у VR. А ще, зв'язавшись з деякими нашими розробниками ігор, можемо пограти і в їх проєкти, таким чином розвиваючи та поширюючи україномовний контент. Та й розробників підтримаємо. Ну якщо вам і цього недостатньо, то велком до мого IT-каналу. Тут вам і огляди з тестами ПК заліза, і свіженькі зі світу IT, а і ще й трохи про майнінг і крипту. Тож, друзі, якщо що, всі активні посилання залишаю в описі під відео, долучайтесь. Рухаємося далі і бачимо, як в нещодавному інтерв'ю японському виданню Inside Games Кенто Кіношіта, який є директором відповідальним за DLC Resident Evil Village, він сказав, що команда розробників, яка зосередилась на DLC, ну саме продовження цього горору, спочатку мала на увазі зовсім інший напрямок. Ну а згадуючи перші дні розробки, Кіношіта сказав наступне. Далі прямо мова. Під час створення проєкту були деякі ідеї, які зосереджувались на Крісі, але ми хотіли зрештою зосередити основну увагу на Роуз. І більше того, з цього ж інтерв'ю стало відомо, що нова DLC про Роуз завершує історію сім'ї Вінтос у Resident Evil, яка почалась, нагадую вам, ще у 2017 році. І також зазначається, що саме доповнення до Resident Evil Village, тобто наше село, буде приблизно 3-4 години. А це, якщо порівнювати з іншими DLC-шками всієї, в принципі, серії, ну, найбільший такий об'ємніший сюжет. Ну а сам реліз нового доповнення, він буде у нас 28 жовтня, тож зовсім скоро. Тим часом, 26 вересня відзначається день The Last of Us. Та й автори майбутнього серіалу відзначили цей день випуском повноцінного трейлеру майбутнього серіалу. Тож трейлер, який триває приблизно 1,5 хвилини, він включає дуже багато відсилок до самої гри саме 2013 року. Тож на кадрах можна побачити нахилену будівлю з раннього рівня, а також бомбезну послідовність початкових спалахів і безпомилковий звук клікера. Також нам показали Біла, Марлен, це в нас королева у світляків, Сару, донька Джоела, та ще кількох персонажів. Але саме для мене насправді найцікавішим все ж таки був зовнішній вигляд клікера. Ось тут зроблене добре, ніякого міскасту. Ну, це якщо що, я вас відсилаю на пасхалку до самого себе, коли я казав, що Елі це, ну, суб'єктивно, максимальний міскаст для цієї ролі. Я сподіваюся, що я помиляюсь. Проте точної дати прем'єри у серіалу все ще немає. Зазначається просто 2023 рік. Хоча ще у липні студія HBO заявляла, що серіал вийде ближче до початку 2023 року і стане частиною великої лінійки шоу. І, до речі, ви вже бачили наш відос про адаптацію ігор в кіно та серіалах?
Так що, якщо ні, то подивіться. До речі, шоуранером екранізації виступив Крейг Мейзін, який створив серіал Чорнобиль. А ще у виробництві також бере участь автор оригінальної гри, глава студії Naughty Dog Ніл Дракман. Але нам також відомо, що кілька епізодів знімав російський режисер Кантімір Балагов. І от мені цікаво, чи змінили автори серіалу це непорозуміння. Адже, наскільки я чув, цей Кантімір якраз таки знімав перший епізод. Але якщо ви знаєте щось, що я не озвучив, то сміливо йдіть в коментарі. Звучить, наче послав. Ну, ви зрозуміли. І тут, чесно кажучи, не знаю. Ну, Педро Паскаль наче й підходить до Джоела, навіть борідку відростив. А от акторка Белла Ремсі, ну як на мене, можливо, я просто опираюсь на образ, який зробили ще в грі Еллі і в першій частині, і в парту. Ну, напишіть, як ви думаєте. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо зараз, яку акторку ви б хотіли бачити на фоні Еллі. Ну, замість тої, що там планується вже на HBO. Навіть якщо це буде комічний якийсь вибір. І найкраще 5 коментарів або залайканих, або смішних, або навіть доречних, ну, я виставлю, як завжди, в кінці відео наступного. Тож напишіть, подивимось, ну і буду радий бачити ваші коментарі. Ну і заодно ми визначимось з нашим власним кастом. Ну а нещодавно промайнула новина, що Корейський комітет з рейтингу та адміністрування ігор оцінив неанонсовану Silent Hill The Short Message. Однак платформи, на яких має вийти гра, не вказані. Проте зазначається, що як видавець вказана Юніана, які найчастіше займаються саме іграми Konami на території Південної Кореї. Тобто вони частіше за все пов'язані якраз з тим, у що будуть грати корейці з міжнародних релізів. І от японське видання Gematsu, воно написало, що безплатна футбольна гра eFootball 2023 від тієї ж таки Konami та з видавцем Юніана також буде включена в нещодавні списки нових тайтлів з рейтингом. Тобто, в теорії, один факт наче підтверджує другий. Ну, якщо це, звісно, все не пов'язане з тим, що ми просто дуже хочемо новий Silent Hill, і тому скрізь спробуємо знайти якусь зацепочку, щоб витягнути звідти якусь інформацію, або навіть висасувати з пальця. Тим часом Toadman Interactive та розробник Antimatter Games нещодавно опублікували перше ігрове відео для свого стелс-шутера від першої особи EG Origins. Ну, Google нам підказує, що перша відеогра в серії, тобто Project EG, була випущена ще у далекому 2000 році для ПК, а через 2 роки з'явилось продовження під назвою EG2 Covert Strike. Тож тепер нова частина стане приквелом до першої, який перенесе нас у 80-ті роки. За сюжетом нам доведеться взяти на себе роль елітного шпигуна підрозділу Німі 6, якому доведеться, використовуючи найрізноманітніші гаджети, заходити на різні об'єкти та виконувати різні місії. Ну, щоб уникнути ядерного знищення в розпал холодної війни. Поступово ж ми виявимо величезну змову, в яку залучено більше людей, ніж ми могли уявляти. Ну а сама EG Origins, вона створюється як для ПК, так і, звичайно, для консолей. Проте от дати релізу гри поки що немає. Але при цьому є багато інших крутих ігор, в котрі можна пограти разом. І саме для цього ми і створили для вас Discord-сервер Human Vast, де ви зможете знайти для себе тіммейтів у гру, поспілкуватися про ігри, IT-технології тощо. Та й взагалі, у нас крута і спокійна атмосфера. Окей? Рухаємося далі. Автори незвичайного проєкту Stubby Games, вони нарешті визначились з проєктом і датою. Це у нас 3 листопада поточного 22-го року. По самому журу відомо, що The Entropy Center – це майбутня науково-фантастична гра головоломка, яка схожа на Portal. Тож за сюжетом ви граєте за Арію, яка прокидається в надрах ентропійного центру, тобто величезної космічної станції на навколоземній орбіті. Сам же ентропійний центр виглядає позбавленим людського життя. А що ще гірше, Земля, схоже, також непридатна до життя. В трейлері ми з вами можемо побачити, як планета вибухає, але, там не досить зрозуміло, чи то Земля, чи будь-яка інша. Тож за допомогою пістолета Астра, котрий здатен повернути потік часу назад, Арії потрібно буде спочатку знайти спосіб вижити, а потім розкрити правду, що стоїть за цілою жахливою халепою, в яку вона втрапила. Ну а сама ж гра повинна вийти на ПК, на консолях PS4, 5, Xbox Series S та X. Ну і Xbox One. І нагадую, 3 листопада. Самих же цін на гру наразі немає, але якщо ви знайдете гру у Steam, то ви вже зможете зіграти у демку. Ну і як вам взагалі? Це все ж таки схоже на Portal чи зовсім інше? Повернемося до шутерів. Техаська студія Certain Affinity, яка співпрацює над підрозділом франшиз Halo та Call of Duty з 2007 року, вона оголосила на початку цього року, що взяла на себе додаткові обов'язки щодо розробки Halo Infinite. Тож тепер компанія поділилася більш детальною інформацією про те, що все це взагалі означає. І от, повідомивши виданню VentureBeat, що її неоголошений проект Infinite є наразі найбільш активним у компанії.
І ось що з цього приводу сказав продюсер з Certain Affinity Paul Sams. Надалі цитата. Це щось велике та нове для франшизи, але більше нічого сказати не можу. На цей час це наймасштабніший із 3 наших проєктів. Над ним працює близько 100 розробників. А ще у січні видання Windows Central вони заявили, що отримали натяки на те, що Certain Affinity може розробляти новий ігровий режим для Halo Infinite, який може бути шутером на тему королівської битви або чимось зовсім іншим. Ну, поки що важко робити якісь висновки, покладаючись на слова лише Семса. Проте, друзі, не можна не визнати, що команда, яка працює над проєктом, вона реально здорова. Ну, а це, звичайно, і дає сподівання, що проєкт буде масштабним. А от чи хотіли б ви королівську битву в Halo? Це вже питання особисто до всіх вас. А от у березні минулого року південно-корейська компанія Kakao Games, вона офіційно анонсувала розробку Ares Rise of Guardians і представила гру як кросплатформену MMORPG наступного покоління, яка має великий масштаб і занурює гравців у всесвіт наукової фантастики. І проєкт очікувався саме цього року. Але вочевидь Kakao Games переглянула свій графік і тому тільки зараз анонсувала Ares Rise of the Guardians на першу половину 23-го року. Плюс також опублікували трейлер, де продемонстровано, як розгортається битва в зруйнованому місті в недалекому майбутньому. І також ми можемо побачити битву персонажів, що борються з гігантськими роботами, ще й з різними стилями бою, які змінюються залежно від їх унікальних костюмів і атаки. А от епічність останнього кадру, де нам демонструють костюм, який називається Валькірія, ну це взагалі за межами мого захвату. А ще, друзі, я в захваті від вас, від вашої підтримки. Особливо це стосується тих, хто підтримує канал на спонсорстві YouTube та на Patreon. Ну і, звичайно, тих, хто робить донати на стрімах. Я вам щиро вдячний, що ви допомагаєте існувати проєкту. Ми стараємося заради вас. Ну, а якщо ще хтось захоче бустанути наш проєкт для того, щоб вириватися в топи і тренди, то можете підписатися або на спонсорство YouTube, або на Patreon. І, до речі, Patreon краще, бо там комісія менше. Навіть $1 на місяць буде більш ніж достатньо, повірте, підписка на місяць. Ну, якщо хочете і маєте змогу. Дякую. Окей, а що в нас по горорам? Після анонсу гри на початку цього року Indigo Studios і Soedesco оголосили офіційну дату випуску своєї таємничої гри жахів від першої особи Haron Staircase. За сюжетом ви візьмете на себе роль агента під кодовим ім'ям Дезмонд. Йому ж доручено відшукати та знищити конфіденційні документи, які свідчать про численні нелюдські лиходійства, вчинені тоталітарним режимом у 1970-х роках. Саме вони і стануть на заваді в шляху вступу країни до Європейського Союзу. Для виконання місії Дезмонд вирушає до маєтку Оак Гроув, але там на нього чекає щось моторошне і дуже небезпечне під назвою Проєкт Альфа. Ну і зазначається, що гра виходить у нас 28 жовтня на PlayStation 5 та 4, Xbox Series SX, Xbox One, Nintendo Switch та, звичайно, ПК. Ну що, друзі, а чи є серед вас фанати серії книжок Яцика Пекари? Ну, тоді наступна новина для вас. Польська команда The Dust Essay знайшла собі видавця, щоб нарешті мати змогу випустити амбітний проєкт у світі темного фентезі. А видавцем стали досить відомі загалу Calypso Media. І от він одразу вніс зміни в назву гри. Таким чином, гра змінила назву з I the Inquisitor на просте The Inquisitor. Тож сам же сюжет гри заснований на серії книг Я Інквізитор Яцика Пекари та поєднує елементи похмурого фентезійного бойовика з важким моральним вибором. Сама ж дія гри розвертається в паралельному світі, де Ісус Христос не помер на хресті, а зійшов з нього і почав винищувати всіх тих, хто його кривдив. Сама гра розгортається через кілька століть після цієї події і зосереджена на головному герої інквізиторі Мордімері Мадердіні. Його відправляють у місто Кенігштайн, яке охоплене таємницею та гріхом. І тут ви, як гравець, розкриваєте численні справи та злочини тих, хто порушив віру, намагаючись розкопати правду, якраз яка і стоїть за зростанням темного зла з іншого царства. Ну а сам же проект The Inquisitor, він у нас виходить в 23-му році, аж 4-му кварталі. На ПК, на PlayStation 5 та Xbox Series S та X. І на диво там є чомусь російська мова. Хоча при цьому наче і сусіди поляки роблять. Ну, принаймні так пише Steam в переліку своїх мов. Можливо, через рік багато чого ще й зміниться. Подивимось.
І на закусочку вам. Мережею ширяться новини, що компанія Take-Two припинила співпрацю зі студією People Can Fly, які створили гру Outriders. Ще 27 вересня розробник повідомив, що видавець GTA і Red Dead Redemption не буде поширювати нову гру, відому як Project Dagger. На цей же час про проєкт відомо лише те, що це новий пригодницький бойовик. А цю новину оприлюднено як частину останнього фінансового оновлення People Can Fly на їхньому офіційному сайті. Тож у самій заяві йдеться, що Take-Two повністю залишив проєкт, припинивши угоду про розробку та публікацію як частину спільної угоди між обома сторонами. Сам же проєкт Dagger, він розроблявся протягом 2 років у штаб-квартирі People Can Fly у Нью-Йорку, США. І хоча після припинення партнерства з Take-Two студія People Can Fly зберігає права на нову інтелектуальну власність, проте залишається без видавця, який би займався етапами маркетингу та розповсюдження. Тож тепер студія може вибирати між пошуком нового видавця або випуском гри самостійно. З іншого боку, студії все одно доведеться повернути суму, вкладену в Take-Two проєкт. І чесно кажучи, саме в мене відчуття, що Take-Two після нещодавнього витоку і втрати, звичайно, $500 мільярда саме таким паскудним чином і намагається повернути гроші. Ну це я маю на увазі, що коли був виток з GTA, і не тільки GTA. Хоча я можу і помилятися. Ви ж, якщо що, виправте мене в коментарях, якщо, знаєте більше інформації. Ну, я ж казав, що зроблю, а якщо я говорю, то я дотримую слово. Минулого разу я попросив вас написати, який самий кумедний баг у вас зустрічався в Cyberpunk 2077. І, будь ласка, деяких з них я реально реготав до сліз. Тож цей ваш топ-5 це просто вау. З деяких я сміявся просто від душі. Тож нагадую, давайте на наступний раз з вами підготуємо топчик саме акторок, яку б ви хотіли бачити на місце Еллі в саме серіалі по грі. Дуже буде прикольно почитати, навіть якщо це буде якийсь, просто взагалі крейзі вибір. Подивимось. Ну наразі в мене для вас, друзі, на сьогодні все. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.